Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Чистована Оля Кирилівна, дякую вам за те, що знайшли час мало поприказувати у кругове ваших учениць, бо так як їх називав, а я так розумів, що ви їх друга мамка. Оля Кирилівна, бабчина співанка, колектив фольклорний русинський, який ви возглавляєте, і вже довгі роки, благодаря вашому трудові, він существує. Добре се зарекомендувала як на Подкарпатті, так і вже за Готарами. Я б вас дуже попросив мало розказати про цей колектив, про його фундацію, про його біографію і про теперішній день. Колектив русинський, фольклорний колектив «Бабчина співанка» було організовано на базі Русинської недільної народної школи у 2005 році. 22 учнів було у нас у класі, який зробив Василь Васильович Сарканич, Царство Небесне, і Михайло Іванович Алмашій. Вони організували у нас русинський клас, а тот русинський клас почала вчити моя онучка. Там викладали їм географію, історію Подкарпатської Русі. Ну і нікому було вчити співу, і я взяла вчити співи у тому класі. Убрались ми найліпших діточок, котрі мали музичний слух, бо то не просто так навчити співати. Та першими у нас були Васю Перепелиця із братом своїм Сашком, Качур, Віка, і двоє сестер Ленділ, Вікторія і Кристина. І ми помаленьки почали вчити діточок співати. Почали ми із стародавньої співанки «Дала мені мамка корову». Навчила їх оба гімни «Я русин був, єсь і буду», і навчила їх гімн «Подкарпатський русин, оставте глибокий слав». І помалу ми почали ходити і за границю. Зробили ми документи, заграничні паспорта. Дуже тяжко було то робити, бо то і у батьків не дуже встає грошей на такі. І заяву треба зробити на поїздку, і всячину таке, та дуже тяжко. Коли нас увидів один мільйонер із Канади, що як ми співаємо, це був Стівен Чепа. Дякую, що сте не підказали. Стівен Чепа, і він казав так, що сись, бо колектив всіх діточок, бо треба одівати, бо вони дуже рябі. Ми мали кошто, одна така сукня. І канадяни нам зробили костюми. 15 красивих костюмів, 9 дівочих і 6 хлопчачих. Перший раз ми з ними виступали у Києві на презентації книги «Історія і культура подкарпатських русинов», яку презентував там Магочі. Нас дуже тепло сприйняла публіка, то було у 2011 році. Ми вже були досить такі опитні вже співаки, але перший раз із такими красними костюмами ми виступали в Києві, у Національній бібліотеці України. Дуже було файно. Ну і потім почалися помалу наші гастролі за Гатарги, каже Микола Миколаївич. Пішли ми у Румунію. Були ми в Румунії много раз. У Румунії ми виступали на такому конкурсі, фестивалі-конкурсі, нам ніхто не казав, бо ми се не бояли, а пак уже пізніше Михайло Лаврук, купую, що це конкурс, якийсь ми вже виступили, то один ся почали ноги трясти. Казав, що не боявся нас попереджати, що ми на конкурсі, бо ми, може, і не ушли. Нас було 7 чоловік, то дуже мало. Грала нам тоді Тетяна Гецько.
пак у нас путі розійшли, у нас усе дуже тяжко з музикантами. Там, на тому фестивалі ми зайняли перше місто по вокалу, як вокальна група, бо там більше танцювали. Не співали, а танцювали діточки більше на танці. Там Герцеговина участвувала, 10 країн Європи участвували. І дуже много разів ми виступали в Будапешті. Маємо спеціальну програму тематичну до Днів Духновича. Маємо п'єсу Духновича, уривок із п'єси «Благодітель превишає багатство», «Добродітель превишає багатство», де діти грають прекрасну роль грають. Помагає нам дуже в всьому Лілія Немеш, вона грала роль мамки, і ми були з ту п'єсу у Польщі виступати в минулому році у селі, в городі Горлиця. Там ми виступали, там вішали таблу на стіну, дуже пам'ятну про Духновича, він там робив 6 років, і ми виступали на тому великому святі. За границю у нас дуже добре сприймають, дуже люблять наш фольклор, наші русинські народні співанки. Тяжко подобрати русинський репертуар, але я стараюся і Бог нам допомагає у всьому. Я дуже вдячна тим родичам, які пущають до мене дітей, довіряють мені. Бо це дуже велика робота. То просто так ся видить, що навчитися співати, то дуже легко. Ото не дуже легко навчити співати діточок. Ми у цьому році мали ми великий успіх, бо були ми відпочивати. Віра Гіріць нам допомогла, депутат Сенату Мадярського, допомогла нам добратися у такий, знаєте, у такий лагер дитячий, де ми добре відпочили і ми дали за той час 5 концертів. Дітям було дуже інтересно. Кожен день був розпланований і ми дуже вдячні Вірі Гіріць. Дуже красно дякуємо Іванові Матьовкові. Він є голова русинського відродження із Малого Березного, що допомагають нам робити візу, бо дуже тяжко. І з документами дуже тяжко. І то доста коштує. Вже чекаємо і не дочекаємося, коли вже буде безвізовий режим, бо я могла своїми діточками поїхати, де хотіла, де нас покликали, там і ми поїхали. Були ми недавно у Хорватії виступати. З маленькою групою солістів були ми у Свіднику на праздникові пирогів. Були ми тепер із Миколою Миколаївичем, ми були в Румунії, теж така мала група, ми кажемо, група захвата за них, бо захвачуємо своїми співанками. Зрителів так нас слухали, ми без музиканта йшли. Дуже тяжко, без музики дуже тяжко виступати. Усе чекаємо, участвуємо у таких великих праздниках, як Червена Ружа. Дні русинської культури в нас у Мукачеві проводять. І я веду ще один колектив, це є Чинадіївка, народний самодіяльний колектив. І Чинадіївка участвує, бо ми любимо русинські співанки, ми їх учимо, бо то є наше русинське, то, що нас мамка навчила, то, що нам нянько дав у наш род, у наш розум. У нас дуже много є співанок таких, що вже позабували стародавні співанки, а ми їх одроджуємо і співаємо на сцені. Дуже вам хотіла, бо тепер у нас такий переломний час іде, прийшло до нас много молодих діточок, малих діточок, бо 9 клас закінчують діти, і діти йдуть десь поступати, десь вчити, а я набираю назад нових діточок. І дуже тяжко. Назад починаємо з нуля, назад мучимося, але колись мели часто, то пак ся добра мука получає. Надіємося, що і на Червену Ружу 19 новембра виступимо із Божою допомогою. Дякую всім тим людям, котрі мені допомагають. Є у нас такі негласні помічники, що деколи на транспорт дадуть гроші, деколи на піцу дадуть дітям гроші, бо не можу я швидко сама, бо я за бабчину співанку я роблю то на добровольних началах, мені за то нікого не платить. І нікого із русинився на то не творить, аж може би
знайти нам музиканта, або десь знайти якісь гроші, регулярно або платити, або нам він допомагав. А ми дякуємо низько тим людям, котрі нас розуміють і котрі нам дещо поможуть. Колись ми записували у Ужгороді бабчину співанку, писали ми дуже прекрасну програму «Забавки на полянці». Віра Кобулейка нас писала. Володимир Федорович Біланин дуже нам много допомагає. Морально нам дуже много допомагає, порадить. Звертається до людей, розмножує наші диски, котрі ми маємо, диски ушли. Тепер мали б ми цілий репертуар маємо із стихи наших русинських поетів, вже все зроблено. Буде нас, може, кликати, може нас і не покличе. Михайло Лаурук у Румунію, хотіли б ми, або нам ще у професійній студії зробили диск наших дитинських співаночок, де ми співаємо такі файні, нам, діточкам, русиняткам, требася вчити, такі файні співанки співаємо. Туди ж ми включили і заповіді русинят малих, як ми держимося кожен день, як ми допомагаємо. Помагаємо досить много Красному Христові. Були ми у АТО виступати, хлопцям із раненим давали концерт. Дуже нам се там радували. Бо ми співали, йдуть мамка крумплі брати, а пак дали ми їм 2 кошари крумплі печених із солонинку, та то було файно. Діточки вернулися у домашню, як був домашню середу, і коли почала пахнути солонина в залі, то знаєте, цибулька, то вже хлопці кажуть, мотаги би ми вдома були. Діточки ся старають, діточки много дуже трудять, бо треба обертати співанку 1000 раз, аби то добре звучало. Ми от звізду не хаплемо з неба, але ми ся й не встаємо іззаду. У неділю ми виступали, дуже достойно ми виступили на Бобовищенське гроно, де нас запросила Лідія Немеш виступити. Нормально діти виступили. Я ся радую, мене то дуже розносить, коли діти добре співають, коли хочуть мене послухати, коли журяться за них родичі, де моя дитина, ну як то моя дитина, це виступила. Котріся родичі журять за дітей, то діти мають у бабчину співанці успіх. Котріся діти не журять, аж де моя дитина пішла, що з моєю дитиною, це не помокне, це сильно, це чай горячий, це що. Я стараюся для всіх своїх дітей, як для своїх рідних, І мої діти, то внуки видять, що я цим дітям пристала, бо не знаю, що небо досягнути. Оболем добре співали, обонесли нашу співанку далеко за границю, або нас частував наш народ, або нас частував заграничні русини, бо нас розуміли, бо нам дуже тяжко. На транспорт у нас не є гроші, на чаї у нас не є гроші, а то треба кожен раз чимось діточок погостити. Но я ся дуже стараю. Видить Бог, що я люблю цих дітей, роблю для них усе можливе, що лиш може, що не може. І я думаю, що з Божою допомогою, доки я буду берувати, цей ансамбль буде робити русинський фольклорний ансамбль «Бабчина співаночка». Так, діточки? Оля Кирилівна, прекрасні слова. Хотів би вас ще зазвідати. Я знаю, що ваш труд се матеріалізував у 2 книжках. Будьте добрі, могли б сте мало за ті 2 книжки повісти. От коли живу, дишу, а все думала, що як би то красно було, бо я позбирала то всі співанки, що я співаю. Бо я співаю з 9 років, раз у церковному хорі, пак у сільському хорі. Я ся родила в такому співучому краєві, Кузький район, село Крива. І я збирала все життя, у мене тільки всяких дома цидулок, шпаргалок. І помаленьки, Катерина Дезидерівна Ковач допомагала мені дуже, вона робила то в райдержадміністрації за оргвідділом. Каже, зберіть нам то все, Оля Кирилівна, будемо думати, як книжку видати. Ми позбирали гроші на ту книжку від спонсорів. Дуже мені много допомогла Мар'яна Іванівна Лявиниці з Будапешта.
Тоді ще, може, іншак було, як тепер. Тепер уже мало іншак зовсім. Лявинець Мар'яна, Нємчик Йозеф із Словакії, Юра із фірми Катрес, Слімачек, застали сте так у розполох за книжки говорити. Слімачек, дуже много. Фірма Катрес перечислила гроші. Фірма Катрес купила нам диски, бо ми так мечтали, що ця книжка має уйти з диском, от так мало бути. У кожній книжці мав бути диск із 22 співанками. Ми назбирали тут гроші помалу, і ми видали у видавництві Карпати книжку «Летіла б на край світу». Така книжка. Із многими співанками. І маленько тут біографія така, як я починала своє життя. А через много років дуже се много назбирало фотоматеріалів і співанок, які я учу діточок, і ми вирішили зробити ще одну книжку, якусь ми дали назву «Ластовочко десь була». То, що ви чули, як діточки співали ту співанку, а ту співанку написали наші місцеві жони. Одна вихователька у садику Царство Небесне, Турянчик Софія, а друга із Кольчина, Магдалина Куруц, вона ще живе. Слава Богу, що живе, я се радую. І вона написала цю пісню «Ластовочко десь була», і коли наша сільрада святкувала мені у 1997 році праздник, малим великий, 40 років було, як вийшла моя пластинка у Московському апрелівському заводі «Гей Іване» на Поточкому права. І празднували ми день виходу тої пластинки, ми мали великий праздник у нас у будинку культури. І Магдалина Куруц мені подарила цю співанку «Ластовочко десь була», і ми тоді постійно її співаємо. У 2015 році теж ми почали збирати гроші, і дуже багато спонсорів ми допомагало. Перший у мене такий був, перший такий взнос. Вікторія Юріївна Лані, знаєте то, лікарку тут у нашу відому, вона мені перший раз дала 500 гривень наличними, і мені дуже повезло, бо мені пак усі люди давали гроші. Вона така мені була легка на руку, і дуже багато ми пак людей вже здавали гроші перечисляли прямо на видавництво Карпати. Були такі, що і наличними, але більше всього перераховувалися ми гроші, бо гроші то є дуже великий соблазн. І у мене в книжці написано «Ушитким подяка», бо і такі люди, як, наприклад, Михайло Юрійович Волощук, теж ходив, збирав ми гроші. Ви пам'ятаєте, він був секретарем партії колись. Но, такі люди, як Іван Іванович Драгобецький, селищний голова з Поляни, тот ми поміг много. Сидить тут у нас Антоніна Гасениць, її нянько теж поміг на цю книжку. От її нянько нам пошив, Антонінин, пошив нам і прапор русинський. Просто не просив ніч за то гроші, зробив прапор, приніс. Обись ми мали. І малий Ростик поміг нам, Лілії Михайлівної син, теж дав на книжку гроші, я ся чудувала, приніс, дав, каже, маєте. Ну, много людей. Володимир Федорович Біланин, Віктор Іванович Балога, дуже йому теж вдячна. Я не знаю, мені се видить, аж Віктор Іванович дуже много робить для нас доброго. І для нашого селища, і для мене особисто. Я його дуже поважаю. Він як мій син. У мене син такий, з такого року народження, як то. Він каже, не є проблем, він на першу книжку дуже много поміг, бо кіби не він, взагалі б книжки не було. Ну. Так що Ганна Васильівна Штевко, лікар, дівочки Ангеліна, що ходить із Сваляви до мене, вона теж допомагала. Я ся стараю усім подякувати всі в книжці, що вийшла, бо тут много є із репертуара бабчиної співанки. Є «Червена ружа», у нас ще є такий один колектив «Червена ружа».
де ми ходимо. І Лілія Немеш тепер помінявся у нас склад. Ходила зо мною Оленка Никитюк і Тетяна Гецько. Пак якось кожен мав свої діла. Наші почали погляди розходити. І я їм дуже вдячна, бо ми досить много поробили з ними. І тут є із нашого репертуару, і з ними з репертуару, у репертуарі, що ми співали. І вся до їх фотографії, всю книжці, може ще вони і не бачили то, але не було в мене нагоди ще понести, подарити книжку. Усе вижу з Оленкою, ніколи, не є часу. А тепер співаю з Лілею Немеш. Так що помінялося, все тече, все мінять. І я дуже вдячна спонсорам, які допомогли мені цю книжку видати, і одну і другу. А ще бо дуже треба диски розмножувати. Ну, на диски у нас страшно не вистачає грошей, бо диск із тим, що там роблять написи, або виділи люди, що там є, репертуар який, кого співать, кого розмножив перші диски. То треба досить много краски і то дуже дорого се обходжує. Та просять мене, дайте диск Русь Подкарпатська свята. Я не маю такої можливості, особливо зимов, коли ще треба се обогрівати цим дорогозним газом, то я не маю такої можливості викидувати гроші на то. Не можу. Тяжко дуже. А це все на добровольних. Ольга Кирилівна, мав можливість гратулювати вас із тим, що ви стали лауреаткою премії Василя Турука-Гетиша. Це стало на черговому бієнале, яке пройшло літом цього року. Я знав, що є малі непорозуміння з тим, що, чесно кажучи, на даний час поки що вам її ще не вручили. Не вручили ще. Я постарався зробити вшитко, щоб Моє воно... діло чекати. Ми зробили два шаги. Перший шаг ми зробили все, щоб дійсно ваш труд, я маю в виду наше общество і Русини Подкарпаття, щоб вас заслужено наградити цю премію, цю світову премію русинів. І другий шаг зробимо вшитко, можливо, і навіть невозможно, щоб вона чим скорше вас знайшла. Бо цей путь Став куршем. став намного куршем. Я люблю своє, бо і Тарас Шевченко казав, і чужому навчайтесь, но свого не цурайтесь. Та чому я се маю свого цурати? Чому я се маю свого цурати? Це моє, це материнське. Це нянянько ся учив, і мамка. І я не можу іншак. Оля Кирилівна, красно дякую вам за той час, що ви уділили для того, аби ми могли навіть мало поприказувати. Ваша робота дійсно велика і то робота, яка се робить лем на хосен русинів і робиться не лем на одному ентузіазмі. Будемо старатися через Світову Раду зробити вшитко, щоб бабчина співанка не лишилася поза вніманням, я маю в виду фінансуванням. Ми б дуже були щасливі, бо ми, коли нам уповіли, що ми достали цю премію, найкажуть той діти, то той діточки, ко той був. Ангеліна і Антоніна, той, бо то там на кухні готовлять нам торту їсти. Та я казала так, діточки, із тої премії, кіть то є премія, бо кіть є грошова премія, та премія се називає грошова премія, ні? Кіть є табла, та є табла. Кіть є грамота, та кажуть, нагородили грамоту. Або дипломом нагородили, но не грошову премію. Ну, кіть се каже премія, та я подрозуміваю, може я вже відсталі елементи не лікуюся. Я подрозуміваю, що то є якась грошова якась премія. І ми вирішили з дітьми так. Це то буде 100 євро, це 200 євро. Ми 25% даємо на Красний Хрест для довгохворіючих дітей. Бо ми ходили, давали благодійні концерти на користь довгохворіючим дітям. І ми б так були хотіли. Ну, оказалося, що то ніч не, то є табла і є диплом. Та вже б хотіла і то видіти, ну та Бог здасть, та увижу.
Ну так все вийшло. Може некоректно було, бо нам дуже пізно, мені вповіли, що треба йти за то в премію у Польщу. А до того часу ми вже дали згоду виступати у Будапешті у 3 і 13 районі на сяті русинів. А я коли чую за сято русинів, аж там будуть русини, та я ся розчахну, а йду. Розумієте? І ми їм вже десь 2 місяці перед тим пообіцяли, що ми прийдемо туди виступати, і я їх не могла підвести. І я не могла поїхати у Криницю за сив премію. І так це маленько, і з мого боку, може, це некоректно вийшло. Я знаю, що то престижна премія. Я дуже дякую Русинської раді русинів, що вони присудили. Я дякую кожній державі, яка голосувала за мене. Я дякую, я дуже вдячна. Я дуже зворушлива з тим, що мені таку дали премію. Ну я чую, там мене поздравляють, там мене поздравляють, там мене поздравляють. Я ще то не бачила і не знаю, що то собою представляє. Було б добре, або на розвиток русинського ансамбля, да, що було. Нам бо вже дуже треба блузки другі пошити. Ну, то таке, то все наживне будемо глядати. Будемо глядати меценатів, бо багаті люди дуже глухі до чужої біди, до бідняка. Багаті люди. У нас є багаті люди, вони просто ся боять казати, що не багаті. А тепер запрошую всіх до чаю і маємо торт, і будемо гостити. Добре?